Друзі, все ж таки хотів би повернутися до того рішення, яке сьогодні підтримав парламент. Справді, його абсолютно не треба ідеалізувати і дивитись в корінь. А все ж таки, а що ж прийняв парламент? Це суто юридичне рішення. Поясню чому. У нас є дійсно недоторканність, до якої ми потроху приходимо, що треба її скасовувати. Там вересень місяць, жовтень називають місяць. Це була вимога Майдану, і я сподіваюся, що дійсно коаліція підтримує. Сьогоднішнє голосування, насправді, воно дуже яскраво показує, хто потенційно готовий голосувати за зняття депутатської недоторканності в вересні місяці, а хто буде під різними приводами придумувати, щоб за неї не голосувати. Сьогоднішнє голосування щодо зняття недоторканності – це лише можливість для правоохоронних органів проводити розслідування. Це абсолютно не ці особи не звинувачуються абсолютно не в політичних рішеннях, абсолютно господарські рішення.